На Закарпатті відбулась робоча зустріч голови Закарпатської ОВА з надзвичайним і повноважним послом держави Ізраїль в Україні Міхаелем Бродським та відомим меценатом Алексом Рофтом. Обговорювали питання налагодження взаємодії між посольством та ОВА, підтримки проєктів розвитку економіки краю, ВПО та реабілітації військових, котрі отримали поранення в зоні ведення бойових дій. Надзвичайний і повноважний посол держави Ізраїль в Україні проанонсував готовність до налагодження зв'язків. У свою чергу, наш земляк Алекс Рофт зазначив, що передає благодійну допомогу у розмірі 500 тисяч гривень, яку планують розподілити серед сімей загиблих закарпатських бійців. Завітали також і у Закарпатську обласну раду, де пройшла зустріч з головою облради Володимиром Чубірко та першим заступником Андрієм Шакетою. Голова обласної ради розповів про взаємодії Закарпаття з єврейською громадою та заявив про готовність співпраці обласної ради у всіх можливих українсько-ізраїльських ініціативах. В рамках поїздки не оминули й місто Мукачево, де відвідали місцеву синагогу, а також оглянули кухню, в стінах якої близько 200 переселенців отримують обіди кожного дня. Також відвідали єврейський меморіал, де детальніше розповіли про діяльність посольства та надану ними благодійну підтримку. Наразі робота посольства в основному зосереджена на гуманітарній допомозі від Ізраїлю до України. Це дуже велика гуманітарна допомога. На початку війни ми побудували польовий шпиталь недалеко від Львову, біля кордону. Там за весь час існування шпиталю допомогу отримало більше ніж 6 тисяч людей. Окрім цього, ми передали Україні сотні тонн лікувальних препаратів, продовольства та прісної води. Ми встановили генератори, які допомагають постачати електроенергію. Особливо тепер, коли проблеми з електрикою внаслідок влучання російських ракет по електричним підстанціям. Крім цього, Ізраїль активно надає допомогу, приймаючи поранених у себе на протезування та реабілітацію. Ми приймаємо в Ізраїлі в різних лікарнях дітей з онкологічними захворюваннями і також проводимо активне навчання українських спеціалістів, психологів з питань посттравматичного синдрому, з питань підготовки системи освіти до загроз війни, загроз надзвичайного стану. Це як групи спеціалістів, які приїжджають в Ізраїль, так і онлайн-навчання. За весь час війни уже сотні людей пройшли це навчання. Всю цю роботу ми збираємось продовжувати ще активніше. Будемо й надалі допомагати Україні. Мукачево було не останньою зупинкою в робочій поїздці. Далі вони вирушили в місто Берегово, де були заплановані заходи в мерії міста. Примітно, що вочевидь, зважаючи на останні події в Мукачевській міській раді, чи то щільний графік, чи інші причини, часу на зустріч з міською владою Мукачева заплановано не було.